Сьогодні хочу поговорити про тему, яка найбільш актуальна. Коли спілкуюся з людьми, які тільки починають побудову свого тіла, які тільки хочуть його побудувати, найбільшими блоками в їхній голові є те, що вони не можуть все об'єднати докупи. Вони думають одне, що потрібно просто ходити в зал чи на тренування, і все почне трансформовуватися само собою. Я вже мовчу про пропорції, мовчу про додаткове харчування, мовчу взагалі про харчування. Вони думають, що будуть їсти просто те, що вони їдять, а це, можливо, в кращому випадку 2-3 порції на день, і в них буде трансформовуватись їхнє тіло. В даному випадку це буде просто буксування тіла, і якщо ти, друже, дивишся цей ролик, і виникає в тебе запитання, ти собі його задаєш постійно, як же ж все-таки пробити свій ріст саме форми, той, якої ти хочеш. Я не буду говорити про те, що ти маєш поставити ціль, мати фото перед собою тієї людини, якою ти захоплюєшся, і відповідно по тих пропорціях вже далі будувати, так як ми робимо в Artrisexy Body Club. Я скажу тобі просто, ти маєш поєднати 3 важливих елементи свого життя, 3 таких стежинки, які мають бути постійно під твоїм контролем. Це перше, дуже важливо, харчування, тоді йде тренування, а після того йде відпочинок. Ти запитаєш, чому відпочинок? Відпочинок для нас дуже важливий. Якщо ти хлопець, у тебе є чоловічий гормон, гормон росту, який допомагає тобі зростати, і найбільшу його активність, найбільше він відновлює твій організм, найбільше він допомагає рости твоїм м'язам, саме тоді, коли ти відпочиваєш. Сон, сон і сон, він має бути повноцінним. Не так, що ти дивишся серіал до другої ночі, в 6 ранку стаєш, йдеш на роботу, приходиш в зал, покачався, потім знову сидиш до другої ночі, потім знову в зал. І, тобто, в такому режимі ти просто знущаєшся над своїм організмом, і максимально, що тебе виросте, це купа проблем довкола, розумієш? Все, що може побудуватися, це має бути на 3 стежинках, 3 показники. Якщо ти готовий приділити цим 3 показникам, я тебе вітаю, ти будеш мати ту форму, яку ти бажаєш. Звісно, також рекомендація, яку я колись ігнорував, це особистий тренер. Якщо ти будеш ти займатись самостійно, відповідно, твої результати не будуть такі, які ти будеш бачити їх на початку. Ти будеш дивитись на себе, але все рівно задоволення того не буде. Якщо ти будеш качатись з тренером, ти будеш отримувати масу інформації, масу коректив для того, щоб побудувати твоє пропорційне тіло. Ну, принаймні так в нашому клубі. Я не можу говорити за всіх тренерів, які працюють. В нашому клубі Artrisexy Body Club саме цим ми і займаємось. І відповідно мотивація. Скільки раз ти починав, скажи мені, скільки раз ти хотів вже стартувати все сьогодні, починаю, почав друге, третє тренування, далі ти відходиш, тому що в тебе зайняті кожні хвилини, кожні секунди твого життя. Це буде відбуватись, і це буде постійно, тільки ти можеш вплинути на це. Якщо ти хочеш, долучайся до нашого клубу Artrisexy Body Club, входь в команду, підтягуйся в нашу тусовку і побудуємо твоє пропорційне тіло. І також отримай безкоштовну консультацію від нашого дієтолога, який є внутрішнім дієтологом нашого клубу. Я бажаю тобі зростати, пишатися своїм тілом, своїми результатами і не зациклюйся тільки на формі, будуй довкола себе життя. Насолоджуйся, па!